Je tu ďalší diel série Ukrajinský zjedtým. Som v kapitole čísla 1. 10, 11, 12. 10, 11, 12. Číslo 1. Номер 1. 11, 12, 13. 11, 12, 13. 8, 9, 10. 8, 9, 10. 9, 10, 11. 9, 9, 10, 11. 11, 11, 12, 12. 13. 13. 4. 14. 4. 14. Toto je dom číslo 9. C. Budynok. Номер 9. 13 rokov. 13 rokov. Мені 10 років. Мам 10 років. Тобі 14 років. Маш 14 років. Мені 12 років. Я мам 12 років. Маш 14 років. Вам. Маті. 14 років. Де школа номер 9? Де є школа? Число 9. Один рок. Один. 3 роки. 3 роки. 13 років. 13 років. Perfektne.